Окупанти продовжують гатити по позиціях українських захисників на запорізькому напрямку. Правоохоронці за минулу добу зафіксували понад 10 повідомлень щодо руйнації житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Під ворожими обстрілами опинились 15 населених пунктів, зокрема Гуляйполе, Мала Токмачка, Степова, Оріхів, Степногірськ та інші. Підтверджено. Вогневе ураження 12 грудня поточного року району зосередження загарбників в районі Вербового Запорізької області знищено до 10 одиниць озброєння військової техніки різного типу. Втрати серед військовослужбовців противника уточнюються. Окупаційна влада проводить роботи щодо переключення Запорізької атомної електростанції до енергетичної системи Російської Федерації.